Полтавка Людмила Самоходова має двох дітей – п'ятирічну Єву та десятирічного Марка. У хлопчика інвалідність. Він потребує постійного догляду з моєї сторони, так що повноцінно працювати я не можу. Підробляю. Постійно потребує реабілітації, медикаментів, засоби, коляски, крісла – це все. Навіть зробити йому там зуби – це медикаментозний сон. Він повинен спати. Це все дуже затратно. З чоловіком Людмила розлучилася 4 роки тому. Дітей виховує самостійно. Через це жінка звернулася до суду щодо стягнення аліментів. Він щось там платив, то 500 гривень, там щось дуже мало. Але зараз, на даний момент, борг складає десь приблизно 400-700 тисяч гривень. Борг був більше, був борг 530 тисяч, але третину квартири виконавча служба в нього якби забрала. Я туди якби попасти не можу, мене туди ніхто не пускає. За боржником наявне майно, яке зареєстровано на ньому на праві власності, і звернуто стягнення на саме нерухоме майно шляхом опису та арешту. Виставлене дане майно на реалізацію, але у зв'язку з відсутністю купівельного попиту дане майно передано стягувачу, там одна третя частина квартири. На Полтавщині 20 тисяч людей зобов'язані виплачувати аліменти. З них понад 8 тисяч – боржники, каже Алла Безпала. Якщо боржник, який має заборгованість понад 3 місяці, вноситься вже в реєстр боржників, звертається стягнення на доходи або майно, то якщо боржник має заборгованість понад 4 місяці, вже застосовуються інші заходи до нього. А це позбавлення права керувати транспортним засобом, позбавлення права перетинати кордони. Цьогоріч найбільша сума виплати з одного платника – 200 тисяч гривень. Загалом від початку року у регіоні аліментів стягнули на 32 мільйони більше, ніж за такий самий період торік – 294 мільйони гривень. Аліменти за загальним правилом сплачуються до 18 років, але у нас існує ще таке поняття, як аліменти на утримання вже повнолітньої дитини, яка продовжує навчання. Встановлений мінімум, так, прожитковий мінімум на дитину для дитини до 6 років – це 2100 гривень, для дитини віком від 6 до 18 років – це 2618 гривень. Тобто це розмір прожиткового мінімуму, а розмір аліментів він не може бути меншим, ніж 50% ось цього мінімального розміру. За несплату аліментів передбачена кримінальна відповідальність, говорить Поліна Ларіна. Це можуть бути або громадські роботи, або арешт до 3 місяців, або навіть обмеження волі до 2 років. У цьому році було відкрито понад 80 кримінальних проваджень за фактами злісного ухилення батьків від утримання неповнолітніх дітей, а також за фактами ухилення від сплати коштів, що були встановлені рішеннями судів. В минулому році за аналогічні кримінальні правопорушення було відкрито більше сотні кримінальних проваджень. Валерія Рибалка, Юрій Дубіневич та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.